обіцянки – це цянки, а будемо бачити, судити по справах. Дуже є багато поточних проблем взагалі на окрузі, на будь-якому окрузі, так? І будемо виходити від того, від фінансування, тому що цього року на бюджет розвитку йде трохи менше коштів, як минулого року. І будемо виходити від того, де нагальніші проблеми. Тому що є такі райони, де взагалі доріг немає, на моєму окрузі плюс-мінус дороги зроблені, тому я вважаю, тут ми будемо протягувати контур кожен на себе, а займатися дійсно тим і робити справи там, де вони потрібні. Зараз якісь такі обіцянки, що там зробимо саме це, саме то, то це буде популізмом, це буде неправильно, але те, що робота буде виконуватися відповідно до тарифних списків, до затвердженого бюджету, який сьогодні думаю, що ми приймемо, то однозначно, тільки на розвиток міста. А що таке найнеобхідніше на окрузі, можливо, потрібно зробити? Чи дорогу якусь частину? Дивіться, якщо ми говоримо, скажімо так, в комплексі про самі округ, є велика зробити дороги. Це та сама вулиця Транспортна, вулиця Вишнева до кінця довести, провулок Клубний, вулиця Саварчука та інші там, це якщо ми розробимо капітальний ремонт. По поточному ремонту там, де буде необхідність, так само прибудинкові території. Якщо ми говоримо про більш такі масштабні проекти, тобто не банальні, це створення, а треба зробити нормальну ліньовку, тобто стоки, от перехрестя вулиць Чкалова та Курчатова, там постійно пройде дощ, там дуже велика, скажімо, така люжа. Там також загальні кошти, тому що там має бути зроблена КНС-ка, яка має це окачувати. Також подальшому це має бути врегульовано це саме питання, що стосується поблизу будинку 1А. Біля будинку 1 по вулиці Курчатова, хоча це не мій округ, але це дотично до мого округу, і там також є велика потреба. По іншим округам, якщо ми говоримо, це у нас об'єднання дитячих садочків, те, що відбувається зараз, наприклад, на Гречанах, на Дальніх Гречанах, також не мій округ, але є в цьому потреба. Обіцянку можу одну дати, ті, що обіцянки я давав, я буду працювати для того, щоб їх виконати. На 9 вулиць ми рекомендуємо Книжківці. Співфінансування з мешканцями, міська рада частину, і частину будуть мешканці складати свої кошти. Вже виконані роботи по виготовленню проєкту і проєктно-кошторисна документація, і проведена експертиза. І ми на наступний рік плануємо виконати ці роботи для того, щоб забезпечити мікрорайон водою, що є питання проблеми. Ну і мікрорайон Ракова, звичайно, там теж прибудинкові території, ремонти під'їздів і так далі. А можливо, по якихось вулицях? Ну, мені важко зараз сказати, в мене є план, в мене є документи, де я подавав все на міську раду, так що там все розписано. Саме основне – це водогін мікрорайон Книжківці. І закінчення вулиці Ковальова асфальтування. Теж мікрорайон Книжківці. По Ракову можу ще навскидку сказати. Це вулиця Довженко 5, прибудинкова територія, ремонт вулиці Довженко 1, прибудинкова територія, встановлення дитячих майданчиків. І також мікрорайон Книжківці, встановлення спортивного майданчика. І закінчення ремонту мікрорайону Книжківці. По максимуму виконати їхні доручення і відстоювати їхні інтереси в Раді всім своїм виборцям. Якісь, можливо, по вашому округу конкретно, якесь можливо? У мене по округу все. Заплановані кошти на відбудову над школою, ремонти по дворам, зроблені дитячі майданчики, спортивні. Особисто на моєму окрузі все робиться. А наступного року що хочете зробити? Плануєте? Наступного року все те, що в мене в програмі написано. Всі, майже всі. Всі побажання виборців враховані, майже всі. Єдине можу сказати, що чуть-чуть не якісно виконуються вони там нашими комунальними службами, але це питання часу і все одно краще, ніж було раніше. Тобто... Наступний рік, так як десь ми почали і в цьому, першим завданням буде для нас, це все-таки добудувати водогон Чернілівки. Я думаю, що якщо 17-й рік ми реалізуємо ті кошти, які виділені, 18-19 ми зможемо мати повноцінний якісний водогін, найкращу воду в Україні. Дасть Бог, нас це вийде. Решта, що я особисто можу, ну, не дуже люблю обіцяти, але я це і роблю, і буду робити, тому я сміло можу про це сказати, про те, що все, що стосується будь-якої ефективності кожної гривні, я буду прикладати всі зусилля, і хай навіть я буду комусь це і не вгодна по-російськи, але я буду продовжувати це робити. Плюс те, що я робила на допомогу як соціальний захист по своєму діяльності, по своїй роботі, ми будемо продовжувати, максимально використовуючи наші потужності і грошові, і технічні, і фізичні, з метою надання максимальної допомоги, підтримки людям, які того потребують.